Шепетівка. Тепер мій любимий город. А яка там Колима? Просто немає слів. Ми не можемо відійти від вчорашнього. А який там кухар? А виявляється... Шеф-кухар. Шеф-кухар. А ви ще й мій племянник. Боже мій, а хліб. Сьогодні, ви знаєте, мені кращого подарунку ще ніхто не дарував. Якби телефон міг передати запах, смак, медом пахне. Я не їла такого хліба ще відколи ж. Дивіться, білий. Спеціально пекли для батальйону, щоб нам в дорогу. Слухайте, найкращий подарунок, найкраще місце. Лісопедний батальйон просто втратив дар мови. Отакі хлібини для нас. Боже, прощайте дієти і всяка всячина. Коротше, сьогодні їмо хліб без всяких спецій. Спасибі тобі, Колінко. Дай тобі, Боже, здоров'я. Дуже раді, що ви заїжджаєте. За таку смакоту. Всі приїжджайте в Шепетівку, просто на екскурсію, просто в ресторан, бо воно того вартує.